30-річний коломиянин Іван Симотюк має сім'ю, виховує двох дітей, але інвалід третьої групи. Каже, десь, можливо, через легковажне ставлення до власного здоров'я тепер має серйозні проблеми. За спеціальністю інженер-електрик, фахівець з виготовлення проєктів. Тому роботу в Коломиї було знайти нелегко. Пробував працевлаштовуватися у Львові. В результаті вже рік без роботи. Я стою на біржі. Я мав непогану офіційну зарплату і, відповідно, біржа мені допомагає. Фактично, це єдині засоби до існування. Мене цікавить все-таки сидяча робота, оскільки я пересуватися не можу. І по спеціальності, але як Бог дасть, так і буде. На обліку в центрі зайнятості у 2011 році перебувало 144 інваліди. З них 69 вже працевлаштовані. Осіб, які ще не мають місця роботи, запросили на зустріч з підприємцями, яку провели на біржі. Саме тут люди з обмеженою працездатністю мали змогу поспілкуватися з реальними роботодавцями. Відповідно до закону України про основи соціальної захищеності інвалідів є стаття 19 даного закону, де роботодавці, в яких чисельність понад 8 осіб, мають працевлаштувати уже одного інваліда. Відповідно до цієї статті закону має виконуватись норматив працевлаштування інвалідів. Це 4%. Дане питання контролює фонд інвалідів Івано-Франківській області. І щоквартально подається інформація з фонду інвалідів, які підприємства не виконують норматив по працевлаштуванню інвалідів. Відповідно, центром зайнятості, відділом взаємодії з роботодавцями проводиться така робота, викликається, посилають їм листи. За невиконання даного нормативу іде штраф у розмірі середньорічної заробітної плати даного працівника, який би мав бути працевлаштований на це робоче місце інваліда. Ірина Яремен нагадує, що в центрі зайнятості надають інформаційні та консультаційні послуги для інвалідів. У нас створені куточки для інвалідів, де постійно оновлюється інформація, інформаційні матеріали оновлюються. Є папочки спеціально, які можуть звернутися інваліди. В цих папочках є необхідна інформація, в яких є матеріали, де можуть проходити інваліди навчання, де вони можуть дізнатися необхідну інформацію щодо їхнього соціального захисту. Також у нас є багатоканальний телефон Державної служби зайнятості, де вони можуть так само звернутися в пошуках роботи в межах України навіть. У нас є розміщений куточок для швидкого доступу до мережі інтернет, де теж інваліди можуть звернутися в пошуках роботи в соціальній мережі інтернет. Галина Досин, Сергій Куриляк, події НТК.